тепер нове слово знає їх цар – Байрактар. Народний хіт війни заспівала команда відкритого разом з військовим оркестром оперативного командування «Схід» та автором Тарасом Боровком. Перехожі, які стали випадковими слухачами славнозвісної пісні, аплодували, а деякі навіть донатили гроші. Залаштунки репетиції у наступному сюжеті. Можна. Влучний текст, насичений гумором та музика, що легко запам'ятовується. Команда відкритого заспівала пісню «Байрактар». Журналісти та ведучі, які зазвичай беруть інтерв'ю і спілкуються із захисниками та авторами пісень, сьогодні стали з ними пліч-опліч. Композицію для виконання обрали не випадково. Байрактар взагалі це такий бойовий дрон, да, який нищить ворога на передовій. Ми, як журналісти, теж нищимо ворога, але на іншому фронті, інформаційному. І наше правдиве слово – це теж своєрідний байрактар. Тому ми вирішили заспівати таку пісню, славнозвісну, яка вже стала справді народною. Пісня про смертоносну пташку здобула шалену популярність в Україні. Мільйони переглядів у Ютуб та тисячі фанатів. З початку березня пісня про байрактар облетіла чи не весь світ. Тарас Боровок, автор хіта, розказує, своєрідний народний гімн про байрактар – практично перша його пісня з початку війни. Написав її похапцем. Бац, піймалося це слово «байрактар», «байрактар», а і пішло, понеслася. І далі все від цього почало крутитися, знайшов цю форму цікаву, що через паузу потім байрактар як крапочку ставить в кожному куплетику. Ну, як все так спрацювало, не знаю. Вона за 15 хвилин реально була написана ця пісня. Навіть не робив кліпа. Швиденько ще пару годин фонограмку накидав. І все. І все. І вона полетіла в люди, і прижилась, стала такою. Приємно, що вона стала улюбленою піснею. Полюбилася вона й військовому оркестру оперативного командування «Схід». Тепер польові концерти не обходяться без байрактару, ділиться військовий диригент Олександр Жарій. Взагалі байрактар, напевно, така була самих із перших пісень, яку ми взяли в репертуар для саме концертних польових виступів. Нам планують виступи, де не відбувається, так скажемо, активна фаза бойових дій, дає можливість на проведення таких заходів. І ми, як правило, виїжджаємо на день, на два, і за день 3-4 виступи таких здійснюємо. Нині в репертуарі оркестру зо 20 пісень. Їх військовий оркестр співає в Луганській, Донецькій та Харківській областях. Ми приїжджаємо, я бачу, які вони втомлені, наскільки їм набридло і тяжко фізично і морально. І тут ми їм починаємо співати, заряджати їх на боротьбу з російськими окупантами. І вони наскільки заряджаються, вони потім підходять, дякують щиро, обнімають, цілують, говорять приємні нам слова, говорять, що ми молодці. Так само ми їх підтримуємо, ми знаємо, що для них морально-психологічний стан – це теж дуже важливий. Вони відпочивають ці 40 хвилин, поки ми їм даємо концерт, і фізично, і морально. За той час, поки наш хор виконував байрактар, назбиралася навіть невеличка глядацька аудиторія. Ба більше, деякі люди просто підходили та дякували. Все, що не робиться, робиться в великому рахунку до кращого. Правда, переживаємо на такі дурні події, але треба триматися, і все буде добре. Ми тримаємося, вся наша сім'я залишилась тут, і онучка, і дочка. Я розумію, що цьому ми мало чим допомагаємо місту, але те, що я можу, я роблю. Я собі дала слово, що до останнього буду допомагати тим, чим можу. Я дуже люблю нашу Україну. Та насолоду отримали не тільки випадкові слухачі, а й виконавці. Це просто неймовірно, тому що величезний оркестр, хор, це автори пісні. І взагалі цей драйв, люди приходили, просто звичайні люди, які ходили по парку гуляли. Вони зупинялися, залишалися, слухали, підтанцьовували. Ну, це просто неймовірні враження і почуття. І я так сподіваюся, що ця пісня і взагалі усе, що ми можемо зробити на інформаційному фронті, воно буде об'єднувати людей і наближати нас до перемоги. Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, на трохи поплавився їхній ментар.
Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».